В активній політиці Кирила Розумовського побачила загрозу російська імператриця Катерина II. Вона розпочала посилений контроль за діями Кирила Розумовського. Навіть восени вона викликала його в Петербург і запропонувала зріктися влади. В жовтні 1764 року Кирила Розумовський змушений був скласти повноваження. 10 листопада того ж таки року Катерина ІІ видала маніфест про заснування Другої малоросійської колегії. Її президентом став Петро Ром'янцев. Та, та ж сама Катерина ІІ дала йому таємне завдання перетворити Гетьманщину на колонію Російської імперії. Тим самим Петро І запровадив рубльовий оклад з кожної хати лівобережжя, а також перетворив Гетьманщину на військово стратегічну базу російської армії.